Рітейлери, власники пабів та букмекерських контор цього літа отримують більші прибутки, ніж зазвичай. Через чемпіонат світу з футболу, щоправда, теперішній мундіаль буде не такий прибутковий, як попередній. Що цікаво, цього року більшість власників бізнесу, який так чи інакше пов'язаний з футболом, не дуже зацікавлені у чемпіонаті світу. Якщо напередодні минулого мундіалю 2/3 підприємців заявили, що змагання принесуть їм додаткові кошти, то зараз лише половина. Найбільше зароблять оператори кабельного та супутникового телебачення. Лише за право на трансляцію вони заплатили 2 мільярди доларів. Сподіваються, що такі інвестиції окупляться. Для телевізійників мундіаль – це найкращий час. Якщо раніше телевізор був головною розвагою, то зараз його мало хто дивиться. Чемпіонат світу з футболу – єдина подія, що може прикувати до екранів одного каналу 10 мільйонів глядачів одночасно. Будуть і ті, хто втратить від проведення чемпіонату світу. В основному це кінотеатри та фешенебельні ресторани, де немає телеекранів.